Золоті медалі та сертифікати за зайняте перше місце на Кубку Європи з пауерліфтингу привезли двоє вінничан – Віталій Вдовкін та Юрій Приймак. То було б не дивно, якби не вік спортсменів. Обидва розміняли сьомий десяток. Турнір проходив у Хмельницькому учасникам від 15 до 69 років. Наші земляки стали одними з найстарших. Одразу по приїзду Віталій Вдовкін та Юрій Приймак поділилися своїми враженнями та емоціями з нашою Оленою Гук. Ексклюзивний матеріал далі. Трохи менше півтони в сумі підняв 65-річний Віталій Вдовкін, а Юрій Приймак лежачи вижив власну вагу – 90 кілограмів. Між іншим, обом далеко за 60, а чоловіки невпинно тренуються та здобувають перемоги на чемпіонатах з пауерліфтингу. В нашому віці для нас це кураж. Коли ми ходимо на помост, коли нас об'являють, що це люди, які ще пам'ятають Йосипа Виссарионовича Сталіна, і хорошо пам'ятають Хрущова, і коли нам в залі аплодують, можете представити, що це таке. Ну, а якщо серйозно, то для молоді, от примір для молоді. На Кубку Європи Віталій Вдовкін змагався у триборстві. Присів з вагою 175 кілограмів, вижив 85 та зробив станову тягу в 190. Його підопічний змагався у жимі лежачі. Кожному спортсмену віддавалось по 3 підходи, враховувались найкращі, а от за помилки вихід скасовували. Знімаємо штангу. От він зняв, ложить і одразу почали жак, без команди. Это ошибка грубого. И без команды ложит штаб. Вторая ошибка. Отрываются ноги, когда жмет. Давай, сразу ложи. Давай, ложи. Отрывай ноги. Отрываются ноги. Ноги отрываются. Нельзя, чтобы отрывались ноги. Потом дальше перекос может быть. Перекос штанги тоже. Вот так вот перекос. Он бывает так. И вот так все. Вот это тоже не считается. Спортсмени зізнаються, енергію черпають в сім'ях. Дружина Віталія Вдовкіна молодша за нього на 30 років, а синові – 6. А Юрій Приймак – дідусь. В пауерліфтингу всього 3 роки. Щоправда, жоден з ветеранів пенсіонером себе не вважає. Кажуть, виступатимуть, допоки вистачить сил. 90 років виступати. Я навіть говорив, коли... Правда, отак от будемо йти. Будемо так от, допомагати друг другу, на штангу будемо піднімати. Тому що, во-первых, це наша життя. Это наше, как говорится, это все наше. Сейчас, на сегодняшний день, это адреналин, который нужен для молодости. Зараз у поважних пауерліфтерів пауза. За тиждень почнуть готуватися до наступних змагань. У вересні – чемпіонат світу. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».